На одній з конференцій режисери стрічки «Месники. Війна нескінченності» брати Руссо заявили, у сценарії прописані 67 персонажів. Тобто ці герої мають імена, сюжетні лінії та як мінімум пару реплік. Хто саме потрапив до касту, розповіло видання Movie Casting Call. Подробиці далі в сюжеті. Усіх перераховувати не будемо, зосередимось на неочікуваних іменах. Ви хочете боронити світ, але не даєте йому змінитись. Ви всі зв'язані путами, спутані. У квітні 2015-го месники пережили еру Альтрона. На цьому пригоди супергероїв не закінчуються, як особисті, так і групові. Третій фільм про месників із підзаголовком «Війна нескінченності» анонсований на квітень 18-го. Уже підтверджено, що до своїх ролей повернуться постійні бійці щита. Роберт Дауні-молодший, Кріс Еванс, Скарлетт Йоханссон, Кріс Хемсворт, Джеремі Реннер, Марк Руфало, Елізабет Олсон, а також кращий друг Капітана Америки Бакі у виконанні Себастьяна Стена. За словами продюсера Марвел Кевіна Фейгі, цього разу команда зустрінеться із небаченим раніше абсолютним злом з необмеженими силами. Тож їм знадобиться уся можлива допомога. Хто ж приєднається до спрацьованої команди супергероїв? Відповідь надійшла від ресурсу Movie Casting Call. Людина-мураха Пол Рад, який раніше допомагав месникам, стане на повноцінну службу до рядів щита. Оскільки загроза матиме надприродні властивості, знадобиться експертна думка спеціалістів з магії. Такі, як відомо, у Марвел теж є. За даними порталу, Бенедикт Камбербетч значиться серед виконавців головних ролей. Завітає Доктор Стрендж не один, а в компанії дуже серйозного бібліотекаря Вона. Відбудеться у «Війни нескінченності» і дебют. Брі Ларсон вперше постане в образі Капітана Марвел. Інформація про цих учасників проєкту уже надходила раніше, а тепер до несподіваних. Чутки про те, що «Зоряний лицар» з «Вартових галактики» потоваришує з месниками, курсували у пресі не один місяць. Та, як виявилось, він буде не сам. Допомагати залізній людині і команді вартові будуть у повному складі. Movie Casting Call повідомляє, що в акторському складі «Війни нескінченності» зазначені Кріс Претт, Зої Салдана, Дейв Баутіста, Він Дізель, Бредлі Купер і навіть зла сестра Гамори Небула у виконанні Карен Гіллан. Як бачимо, буде людно.